Будь-який удар по ключових ворожих об'єктах починається з розвідки. За допомогою дронів бійці шукають потенційну мішень. Скупчення піхоти в жилих будинках. Мирослав уточнює координати. Мінометник прагне, щоб його вогняна посилка надійшла точно за адресою. Температуру скажи. Боїться з позивним «Мачо» з мінометом на «ти». Працює з ним уже третій рік поспіль. Якщо є голова, то і думати можеш. Це все легко і просто. Командир взводу з позивним «Любомир» родом із Донецька, на війні з 2014 року. Нині працює з перевіреною часом гарматою Д-30. Працює, хоч стара, хоч ми її застали ще в 15-му році, саме ці гармати. Зараз з ними продовжуємо воювати. Любомир завжди ставить завдання бійцям підготувати гармату до роботи та відкрити вогонь всього за 1,5 хвилини. Адже Д-30 – техніка універсальна, ефективна і проти ворожої техніки, і проти піхоти. Найчастіше працюємо по наступаючій піхоті, так як ми все ж таки працюємо від оборони. Але якщо буде необхідність і відповідне завдання, то вона отлично вражає ті ж самі танки, БМП, БТР. Просто трошки більший розход снарядів потрібен. І от просто на наших очах артилеристи готові бити в бік ворожих позицій. Аеророзвідка передала координати скупчення особового складу окупантів, тож бойовий розрахунок приступає до роботи. Завдання виконано. Час готуватися до наступних. Бійці, з якими ми працюємо сьогодні, переконані. Російські солдати, зазнаючи численних втрат, рано чи пізно мають відступити. Будущее, ну, конечно, мы победим, но мы к этому идем, 9-й год. Я думаю, мы к этому все равно придем, потому что мы сильнее, ну, нам терять нечего, у нас же Родина одна. Ніна Коломієць, Валерія Грода, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».